пропоную вам помандрувати. Відкривати візу, купувати авіаквитки чи квитки на автобус не потрібно. Я з вами мандруватиму віртуально. Така подорож запам'ятається вам назавжди, але одягніться потепліше, так як я. Невідомо, де ми з вами опинимось. Одна з перших наших географічних зупинок – Антарктида. Виявляється, це єдине місце на Землі, де можна знайти імператорських пінгвінів. Це найвищі і найбільші з усіх видів пінгвінів. Так хочеться хоч одним оком глянути на них в реальності. Вони, напевно, такі кумедні. А ви знали, що у Італії більше ляльок Барбі, ніж канадійців у Канаді? Тому, якщо ваша подружка живе в країні піци та пасти, подарунок у вигляді ляльки Барбі зайвий. Ви знали про те, що є країна, де вже давненько ніхто не народжувався? Не повірите, це Ватикан. З 1983 року там не зареєстровано жодного немовляти. Вам холодно і хочеться в теплі краї? Повірте, навіть в пустелі може випасти сніг. 40 років тому офіційно зафіксовано, в Сахарі випав перший сніг. Так, навіть на самому найтеплішому континенті вас може переслідувати холод. Якщо сніг вам зовсім не до смаку, тоді збирайте валізи і гайда у містечко Калама, яке знаходиться у чилійській пустелі Атакама. Там ніколи не буває снігу, тому шапки і рукавичок можете не брати. Ви ще досі не вірите у інопланетян та життя поза межами планети? А от у Франції, Італії та Чилі офіційно зафіксовано існування НЛО. У Москві є річка Лось. Найбільший струмок, який впадає в цю річку, називається Лосиня. Цікаво, як би назвали струмок, що міг би у Полтву впадати? Полтавчиня? Львів'яни часто нарікають на те, що у Львові не досить річок, Полтва не рахується. А от у Саудівській Аравії їх зовсім немає. Якщо вам заманеться поїхати у Японію, намотайте на вуз, там легко заблукати. Вулиці Японії не мають назв. У них є таблички з номерами районів та будинків. Правда, як з цими номерами впоратись і потрапити туди, куди потрібно, знають, мабуть, тільки японці. Якщо ви поїдете у Фінляндію, то ніде не знайдете зображення, наліпки чи мультика з Дональдом Даком. У цій країні він заборонений законом за те, що не носить штанів. До сьогодні вважається непристойним користуватися виделкою під час їжі. Виделку використовують тільки для того, щоб перекласти їжу з тарілки в ложку. Отож, будете у Таїланді, ведіть себе пристойно і не їжте виделкою. Думаю, що так. Які треба пізнати і... Та що таке? На, але... Якими... Та що таке? Сподіваюсь, вам сподобалось. Навіть не сумніваюся. На світі є ще багато цікавих місць, які ми ще обов'язково відвідаємо. Правда?